Сьогодні я тобі розкажу казочку. Жив-був король. І була в нього чарівна донька, принцеса. Був в нього замок і скриня з коштовностями. Одного разу приходить до короля стара відьма. Та й каже: «Що, король?» – каже відьма. «Царюєш? Володарюєш? А не знаєш, що я навела на тебе страшні чари?» «Що ти таке верзеш, відьмо? Які ще страшні чари?» «А такі чари! Скоро ти перестанеш володіти всім, що ти маєш!» «Іди геть звідси, не діють ніякі твої чари!» – сказав король. «А ось і побачим, ще зустрінемося, хе-хе-хе-хе-хе», сказала відьма і пішла. Тоді в замку сталася біда. Прилетів дракон і почав палити замок вогнем. Розлютився дракон. Обпалив стіни замку вогнем. Затрясли всю замку. Розлютився дракон ще і обпалив стіни замку страшним гарячим вогнем. «А що ти хочеш, дракон?» – сказали в замку. «Віддавайте мені коштовності!» «Ось тобі коштовності!» І віддали вони йому скриню з коштовностями і поніс її дракон на собі. Тоді приходить дракон знов і каже: «Ану, віддавайте мені принцесу!» «А ось принцеса, ось вона!» І забрав її дракон і поніс до себе. До себе. В лігво посадив на спину і уніс. Отак. Прискакав принц, каже: «Що робити? В нас крали і коштовності, і принцесу!» «Хе-хе-хе», сказала відьма, це я все зробила, це мої чари!» «А проти нас діють якісь темні сили», сказали в замку. А король каже: «Не бійтеся! Це всього лише чари старої відьми. Ми викличемо зараз наше військо і переможемо дракона. Принц, я викликаю тебе!» Прискакав принц. Каже: «Відьмо, а ну кажи мені, де ти ховаєш принцесу?» «Хе, ти сам знаєш де, її забрав дракон!» «То я з ним буду битися», сказав принц. І поскакав битися з драконом. Через якийсь час він скакав. Каже: «Ага, блазень, ти знаєш, де лігво дракона? Де його печера? Кажи мені!» «Ой, тільки не бий мені! Ось воно там, за таємним лісом!» І поскакав принц через ліс. І зустрівся принц з драконом. «Ти прийшов до мене битися», – сказав дракон. «Так, я буду битися з тобою і буду разити тебе, дракон». «Нічого в тебе не вийде». «А ось і вийде». І почали вони битися. Дракон палив його вогнем, а принц разив його мечем. Билися вони цілий день до вечора. І в перший день переміг дракон принца. Тоді на наступний день вони знов билися. Дракон палив його вогнем, а принц разив його мечем. І ніхто не переміг на другий день. На третій день розлютився дракон і почав попілити його вогнем. Дракон попілив його вогнем, а принц разив його мечем. Аж земля тряслась, так вони билися до самого вечора. І врешті-решт.
переміг принц дракона. А потім сказав: «Ану кажи, де моя принцеса, стара відьмо?» «О, затряслась відьма, тільки не вбивай мене, я тобі скажу, де принцеса!» І віддала йому відьма принцесу, і принц забрав її, посадив на коня і відвіз в замок. «Ура! Ура!» – зраділи всі в замку і спонукали блазня принести їм на своїй спині скриню з коштовностями. «О, приніс блазень скриню, ось на своїй спині, каже, забирайте, забирайте, тільки не бийте мене!» Вони сказали: «Іди геть, блазень, і ніколи не трапляйся нам на очі!» «Ура! Принц переміг дракона! Принцеса з нами! І коштовності в нас!» Принцеса вернулась в замок, також коштовності були передані замку, скриня з ними. А король сказав: «З цього часу я видаю наказ, щоб ніяка відьма до нас в замок більше не являлася». І через якийсь час грали весілля. Принц одружився на доньці короля, принцесі, посадив її на коня, і поскакали вони і жили весело і щасливо. Ось така казочка, а зло було покарано.